підсумки понеділка. На часі новини і далі про таке. Тепло в оселях. Коли у місті завершиться опалювальний сезон? Швидко ліквідовувати наслідки ворожих атак та оперативно допомагати людям. Запорізькі рятувальники отримали сучасне обладнання від благодійників. Що саме та як воно допоможе в роботі? Далі. У нас вже квадрокоптер використовується прямо зараз. Увіковічнити пам'ять наших героїв. Запоріжців запрошують долучитись до проєкту «Дуб Тризуб». Більше про нього та як можна доєднатись, розкажемо у випуску. Починаємо оперативною інформацією по Україні. Під ворожим вогнем минулої доби опинилась Харківщина. Окупанти вгатили по Куп'янську, внаслідок чого понівечило багатоповерхівку та приватний будинок. Також зруйновано господарчі споруди. З мінометів окупанти зруйнували житловий будинок і у селищі Дворічна Куп'янського району. Обійшлось без постраждалих. Минулої доби російські окупанти обстріляли щонайменше 17 прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області. На лінії зіткнення продовжуються бої. Ворог намагався вести наступальні дії в районі села Сіньківка Куп'янського району, але отримав відсіч та успіху не мав. Від цілодобових обстрілів потерпає Донеччина. Зранку окупанти поцілили по готелю та будівлі суду в Авдіївці. За кілька годин поспіль росіяни вдарили по центру Слов'янська ракетами С-300. На жаль, є загиблі та поранені. На місці триває рятувальна операція. Щонайменше одна людина загинула, 25 поранених, зруйновані адміністративні та офісні будівлі, 5 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Крім того, у цей самий час ракетного удару зазнала Дружківка. Дві ракети С-300 влучили у дитячий будинок і практично повністю його зруйнували. Натомість загарбники невпинно втрачають побратимів та техніку. Минулої доби ЗСУ поповнили статистику Генштабу ще на 600 окупантів. Також 6 бойових ворожих машин, 7 артсистем та РСЗВ. В той же час підрозділи ракетних військ і артилерії поцілили по пункту управління, озброєнню, станції радіоелектронної боротьби та складу боєприпасів. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат. Так, в населеному пункті Троїцьки Луганської області до місцевого моргу центральної районної лікарні за минулу добу було доправлено близько 100 тіл загиблих російських загарбників. Окрім того, на лікування прибуло близько 140 важкопоранених окупантів. Переходимо до оперативної інформації на запорізькому напрямку. Кількість загиблих внаслідок ворожого удару 22 березня зросла. 26 березня у лікарні помер хлопець 2004 року народження. Про це повідомили у Запорізькій ОВА. Він отримав відкриту черепно-мозкову травму. Лікарі 2 доби боролися за життя хлопця, але врятувати його, на жаль, не вдалося. А ось до тимчасово окупованого Мелітополя завітала бавовна. Вранці 27 березня у місті пролунало кілька вибухів. За інформацією міського голови Івана Федорова, постраждав навчальний заклад, де був розташований штаб Держбезпеки окупантів та проживали військові РФ. Гучно було і в інших населених пунктах області. У селищі Веселе Мелітопольського району зранку щось сталося на одній з автомийок, теж націоналізованій окупантами. За інформацією місцевих мешканців, гучно було і в Токмаку. Уточнюємо інформацію щодо втрат, які поніс ворог за недбальство до чужої землі. Разом з цим в Енергодарі окупанти організовують дітям старших класів так звані екскурсії до Волгодонська на Ростовську АЕС. В той же час у Бердянську окупаційна адміністрація зобов'язала місцевих жителів до 1 квітня отримати в міській комендатурі перепустки для переміщення по тимчасово окупованій території області. Їх видаватимуть після успішно пройденої фільтрації окремо на людину і транспортний засіб. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборону. Обстріляв понад 30 населених пунктів, зокрема Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів Запорізької області, Республіканець, Одрадокам'янка, Томарине, Новосілка, Ольгівка та Садове Херсонської області та місто Херсон.
Золотий хрест та нагородна зброя від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Таку відзнаку за бій, який відбувся 16 лютого в районі Сватового, отримав воїн 92-ї окремої механізованої бригади з позивним «Хижак». Тоді російська штурмова група намагалась захопити українську позицію. Захисник дав відсіч ворогу, стріляючи з автомата, кулемета, а також накрив окупантів вогнем з гранатометів. Завдяки вправним та злагодженим діям «Хижака», його напарника та командирів, які надавали дані з дрона, воїн знищив бойову машину БМП-2 та ліквідував кількох окупантів. Відео цього легендарного бою зафільмувала нашоломна камера воїна. Згодом стало відомо ім'я героя. Це запоріжець Руслан Зубарєв, якому 21 рік. Наразі відео, що стало вірусним, вже називають найвидовищнішим боєм цього року. Мав честь нагородити старшого солдата 92-ї окремої механізованої бригади імені Івана Сірка Руслана Зубарєва почесною нагрудною відзнакою «Золотий хрест» та вручити йому заслужену нагородну зброю. Руслан відбив атаку переважальних сил противника, проявив звитягу та мужність у бою. Вдячний кожному, хто боронить батьківщину від окупанта. Слава всім захисникам України! Біля пошкоджених ворожим ударом будинків по вулиці Запорізькій організували роботу точок надання адмінпослуг. Сюди можуть звертатись мешканці багатоповерхівок, оселі яких зазнали ушкоджень, розповідає керівництво районної адміністрації. Яку допомогу можуть отримати люди та які роботи досі тривають на місці влучання, знає Наталія Юр'єва. Біля будинків, які постраждали в результаті атаки 22 березня, досі тривають роботи з ліквідації наслідків. Поруч міська влада облаштувала точку видачі актів про пошкоджене або зруйноване житло. Сюди за допомогою можуть звернутись усі мешканці цих будинків. Вони потрібні для отримання допомоги від міської ради. Перш всього, надалі вже буде оформлюватися сенситив дію, працює офіс мобільний від СНАПа, якоїсь, якщо є у чоловіка, людини пакет документів, вони можуть вже заносити до реєстру пошкодженого майна. Всі квартири по цих двох будинках зафіксовано, 7 домів ушкоджені, це вибиті шибки, там, тріщини і все інше. Але найбільш постраждали два будинки, це Запорізька 2, 2Б, де два під'їзди розрушені. Наразі ці два під'їзди з 8 визнані аварійними. Мешканців з них евакуювали. Близько десятка людей розмістили у шелтерах. Більшість же знайшла інше житло самостійно. Через влучання ракети та подальшого загоряння у будинку комунальники вимушено відключили усі комунікації. Більше всього постраждав 4-й під'їзд, бо він рядом знаходиться поруч з будинком, де прилетіла ракета. Під'їзд був відключений від електропостачання, водопостачання, і газопостачання, весь дім, опалення. На теперішній час вже і водопостачання є, електропостачання, теплопостачання поки немає, бо був пожар і потім були пошкоджені інженерні мережі, і газопостачання немає. Наразі на місці прильоту продовжують працювати комунальні служби. Зокрема, співробітники «Кобри» займаються демонтажем навислих конструкцій та інших небезпечних елементів. Також рятувальники прибирають сміття та допомагають закривати вибиті вікна плитами ОСБ. Крім цього, бійці «Кобри» допомагають людям безпечно потрапити до своїх зруйнованих квартир, щоб забрати необхідні речі. Усю ліву частину практично нереально та неможливо попасти, тому що це опасно. А у праву частину так, ми допомагаємо, супровід є. Я 6 десь квартир допоміг людям винести, потрапити. Мої колеги ще допомогли десь квартири 5-6, і ще ось люди ходять, звертаються до допомоги. Попереду на рятувальників та комунальників чекають роботи з демонтажу понівечених конструкцій та створення опори, щоб будинок не завалився у будь-який момент та не травмувались люди. Після цього спеціальна комісія зможе зробити висновок, чи підлягає дім відновленню. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Цієї п'ятниці в Запоріжжі планують завершити опалювальний сезон. Необхідні для цього роботи тепловики вже розпочали, триватимуть вони до кінця березня. У концерні МТМ зазначають, що керуючі компанії та ОСББ при вимкненні теплопостачання одразу мають відключити внутрішньобудинкові опалювальні системи і залишити їх заповненими водою, адже у квітні розпочнуться гідравлічні випробування. Ми зараз зупиняємо потужне обладнання та консервуємо котли. Крім того, ми розпочали вже зниження витрати теплоносія, тому що є споживачі, які звертаються вже з листами про зупинку опалення на їх об'єктах. Починаючи з 27 і по 31 березня ми будемо проводити ці роботи для того, щоб завчасно 31 березня закінчити опалювальний період. У концерні, кажуть, доклали максимум зусиль для того, аби нинішній опалювальний сезон пройшов успішно і всі споживачі були з теплом. Разом з тим, за поточний сезон запоріжці заборгували за опалення понад 1 700 000 000 гривень. Концерні кажуть, у порівнянні з 2021 роком відсоток платежів суттєво знизився. Ми маємо великі борги від населення, ми все розуміємо, що всім важко. Однак, будь ласка, за змоги сплачуйте за комунальні послуги, тому що зараз починається період підготовки до наступного періоду опалення. І якщо концерн не буде мати коштів, то, на жаль, підготуватися як треба ми не зможемо. Ліквідовувати наслідки ворожих атак та надавати допомогу людям, що постраждали від російських обстрілів. Представники соціально відповідального бізнесу передали запорізьким рятувальникам обладнання для більш оперативної роботи. Це 4 квадрокоптери «Мавік», зарядні станції, 10 портативних та стільки ж автомобільних радіостанцій. Наданим меценатами обладнання рятувальники вже використовують за призначенням, зокрема і для допомоги цивільному населенню. Це 4 супутникові модеми «Старлінк», завдяки яким місцеві з прифронтових територій зможуть зарядити гаджети та зв'язатись із рідними. Від міста Запоріжжя до лінії зіткнення в нас майже 40 кілометрів. Тому все, що стосується сучасних технологій, для нас це дуже важливо. Ті дрони, які ви закупили для нас, вони дійсно нам допоможуть проводити повітряну розвідку і, скажімо так, більш оперативно і більш ефективно реагувати на всі ті виклики, які є на сьогоднішній день. У нас вже квадрокоптер використовується от прямо зараз. Він вже працює на нетехнічній розвідці, обстеження полів сільгоспугідь для того, щоб фермери вже могли приступити к посівним та там і таке інше. Окрім цього, волонтери закупили і 2 металошукачі, які вже прямують до Запоріжжя. Спецобладнання допоможе захистити піротехніків під час пошуку вибухонебезпечних предметів. Допомогти в озелененні Запоріжжя – зробити це можуть всі охочі. Потрібно виростити із жолудів деревця дубів та потім висадити їх у відкритий ґрунт. Ідея належить жителю Запоріжжя Віктору. Чоловік має жолуді для вирощування та подальшої висадки і готовий ними поділитися з усіма охочими. Вирощення у такий спосіб рослини висадять на честь славетних українців, тим самим увіковічнивши пам'ять наших героїв. Більше розповість Анна Крамаренко. З Віктором, якому належить ідея виростити дерева з жолудів, ми зустрілись біля запорізького 700-літнього дуба. Чоловік показує матеріал, готовий для вирощування. Каже, охоче поділиться жолудями з усіма, хто має бажання долучитися до проєкту «Дуб Тризуб». Його мета – увіковічнити пам'ять бійців, які загинули, виборюючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави, а також усіх українців, чиї життя обірвала війна. Також це і присвячується до мирних громадян, які, на жаль, теж зазнали нещастя і багато горя принесло в кожну хату. І, наприклад, у нашій сім'ї теж є такий випадок. І моя ідея, це моє бажання увіковічнити для мене цей дубок, який я хочу посадити. Це буде та людина, яку я знав, яка є моїм рідним. Віктор розповів, як треба доглядати за висадженими жолудями. Каже, краще вирощувати їх не в кімнаті. Якщо мешкаєте в багатоквартирному будинку, найкраще для цього підійде балкон. І головне – не забувати поливати. І дивитись, як він себе відчуває. Якщо він стоїть у вас на балконі на сонці, і ви бачите, що він якось
некрасиво виглядає, то його десь можна передвинути та поставити там у затишок. Виявив бажання виростити дуби із жолудів і друг Віктора Дмитро. Ініціатор акції передає товаришу жолуді, які проросли після зимування і вже готові до висадки. То я назбирав їх восени, заложив, ну, помив і заложив їх у морозильну камеру, там, де м'ясо та овочі викладають, і там потрібна температура близько 0 градусів. І після цього я періодично доставав для того, щоб їх зволожити. Дмитро розповідає, мешкає в приватному секторі, тому добре знається на вирощуванні рослин. Каже, отримані пророслі жолуді висадить у горщик, який поставить на подвір'ї. Ділиться, до догляду планує залучити всю свою родину. Буду вирощувати в приватному секторі, в горщиці на вулиці, щоб проростало, удобряти його. Точно визначеної локації, де восени планують висадити вирощені жолуді в саджанці, поки немає. Але Віктор хотів би озеленити ними хортицю. А висадити дубки чоловік хотів би у вигляді тризуба. Це мусить бути місце сили. Це також в подальшому стане місцем туристичною локацією, а також це місце, де люди будуть пам'ятати, приходити і відпочивати. Ну і я б розглядав місце, ясна річ, це остров Хортиця. Якщо нам не нададуть такої можливості, то ми будемо розглядати інші варіанти, які можна реалізувати по місту. Віктор має жолуді для вирощування дубів і готовий поділитися ними з усіма, хто хотів би долучитися до проєкту. Розповідає, збирав їх в одному з міських парків та біля свого будинку. Детальну інформацію про проєкт «Дуб Тризуб» та як до нього долучитись можна дізнатися на каналі «Ініціативи» у Телеграмі. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Теплий одяг поки не варто складати в шафи, радять запорізькі синоптики. 28 березня ще буде тепла погода. Вночі температура повітря сягатиме 9 градусів. Вище нуля, пройде невеликий дощ. Вдень близько 13 тепла. Сильні пориви вітру до 20 метрів за секунду та дощ з грозою. А от з 29 березня і в останні дні місяця синоптики прогнозують суттєве похолодання. Причина – проходження північно-західного циклону. Буде переважно без істотних опадів, але все середу по області вночі можливі дощ та навіть мокрий сніг. Останні три дні березня вони будуть холодними. Це зниження температури, як нічної, так і днівної. Ну, вночі це десь від мінус 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Денна температура складатиме у середньому плюс 3, плюс 8 градусів тепла. І у там уже квітень буде, 1 квітня, а це поступове підвищення температури. Вночі 0,5 разів тепла, а в день 7-12 разів тепла. Гарний настрій та позитивні емоції гарантовано. В Запорізькому цирку стартувало нове шоу «Віват». Глядачів дивують карколомними трюками акробати, віртуозні жонглери та відчайдушні повітряні гімнасти. Що ще підготували артисти, бачив на прем'єрному показі Артур Туркін. Починається шоу з хореографічної дії. Повітряна гімнастка здіймається під купол. На парад, але виходять усі учасники програми «Віват». А це виступає клоунський дует «До-за-до». Саме вони відповідають за гумористичну складову програми та взаємодію між номерами. Коли почалася війна, багатьом артистам довелося змінити професію. Юлія стала волонтеркою, а Костянтин відбудовував зруйнований Ірпінь. Зараз вони знову готові нести радість людям. Що приємно, реально всюди є глядачі. І всі з задоволенням приходять на вистави, і нам дуже приємно. Люди адаптовуються до обставин життєвих, в принципі. Всі від цього трошки втомились, хочуть якихось позитивних емоцій, трішки, щоб мозки, ну, переключити, якось отримати задоволення. І, як показує практика, останнім часом ми працювали в Дніпрі, дуже активно беруть участь і радіють, відпочивають навіть дорослі. Вже згодом на сцені з'являються артисти в стилізованих костюмах моряків. Запрошують глядача із залу, катають за ним камеру від великого самоскида та розважаються стрибками через неї. Також у першому відділенні можна побачити номер із верблюдами. Самі ж глядачі зізнаються, вже давно не відчували таких емоцій. Я в цирку взагалі дуже давно не була, більше 15 років, напевне.
Що можу сказати про програму? От повітряні гімнасти – це взагалі це дуже класно, дуже круто. Клоуни – це також, ну, було цікаво. У нас є ще третя сестра, вона також рижа, і ми весь час сміялися з того, що вона схожа на головну акторку. Це перший раз, і дуже все сподобалося. Перша сцена дуже добра, клоуни смішні. А що тобі було смішно? Клоун там ось так ось толкав. Завдяки благодійникам прем'єру нової програми мали змогу відвідати діти вимушених переселенців, багатодітних та малозабезпечених родин. Це Сонечка, Лісечка, Настя. Стараємося ходити кожне представлення, яке приїжджає до нас. Цирк понравився. Сьогодні до цирку потрапило близько сотні дітей, вимушено переміщених осіб, малозабезпечених родин. На безкоштовній основі вони сьогодні мають змогу подивитися це чудове дійство цирку. У рамках ось нашого творчого конкурсу, який ми запустили, тобто дітки сьогодні, як то кажуть, зробили якусь творчу поробку, малюночок, як то кажуть, я люблю запорізький цирк, і це буде висвітлено, думаю, незабаром ось тут у стінах цирку. Майже 9 місяців двері запорізького цирку були зачинені. Відновити роботу закладу вдалося лише на початку цього року. Це вже третя нова програма, яку можуть побачити глядачі. Трупи запрошують завжди різні. Крім суто розважальної складової, наразі, кажуть, пропонують ще й патріотично виховну. Коли ви долучитеся до вистави, ви побачите, що крім розваги, крім жарту, крім майстерності циркової, виконання трюків різних, у нас присутня виховна риска. Риска, яка змушує наше покоління, не змушує, а виховує наше молодше покоління, оскільки у нас більшість – це діти, з повагою відноситися до держави, з повагою великою розумінням відноситися до тих людей, які боронять нашу державу наразі. У другому відділенні на глядачів чекали вже номери з хула-хупом, верхова їзда на конях та багато інших цікавинок. Покази шоу «Віват» триватимуть у запорізькому цирку до 14 травня по суботах та неділях. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.